Ось, друзі, ми в люкс залі. Без усина. Слава Богу. Це тут люкс полоти. У нас перша. Не знаю, Ніка знає чи не знає. Ви знаєте, що ви вже вперше йдете? Так, да, нам сказали вперше. Хорошо. Значить, тоді. Це наша, так? Да? Це перша. О, прикольна яка. Клас. А там, кажіть, не заїжджайте. Включилася цей, ту штуку включила. Щоб виключити фас. Це може... Тут включено воно, ні? Оце. А, туди включили? Так, да, от, от тут. А, воно я отут. Не можу, я чому ж воно справа, що я не можу. Значить, ніколи не включалося. Так, кроватку ми тоді вам поміняємо. Мама тоді заїде. Так, це купил, так? Да? Так, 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 так. Значить, ось сюди треба цього. Оце речі не ваші? Осталися? Ні. Пішла далі. Не наші точно. Хорошо. Значить, розполагаєтеся. Маму привезли. Все, дякую. Так. Далі. Клас. Зараз Ніка прийде. Будемо роздивлятися. Шинуля. Синочек. Ну там холодно. Маленький. Вже прятався там. Спить. Спить, пі-пі. Спить. Синок мой. Зараз Ніка прийде, подивимося, що тут є. Друзі, поки чекає Ніка, її повинні провести до цієї люкс-палати. Це називається люкс-палати. Це для двох, як для батька, так і для мами, яка народила, для нашої дитини. І що хотів сказати. Ми просидів я десь... Близько двох годин, це два часа я просидів у бомбосховищі зі своїм маленьким сином. Це ви представляєте, що у війну твориться зараз в нашій країні. Як нас російські війська просто знищують. Як Ніка вспіла народити дитину, це тільки слава Господу Богу. Що нас зараз не заробила тривога. Може, маму везуть. Маму вже везуть. А ви поп'єте тоді хоч чайок? Бо у нас це завтра буде десь по... Та у нас і води нема, у мене в машині вода тільки лежить. А машина біля входу. Що ж ти тепер не помакали? Ну, я ж я знав, що ти не сказав. Ні, підожди, тут треба постель, да? Ну, диви, простиня цими застелем, а тобі дівник я дам. Ні, друзі, Нікуся вже тут, її привезли. Наш малюк не буде показувати бублика. Ми поки не показуємо. Я з ним просидів, він не знаю, часа два, так, мабуть? Ну так. Часа два остаточно. Він не плакав його раз. Мама, так? Мама прийшла. Мама твоя прийшла. Тобі не віриться, так, що це твій син? Скажи. І ти його винесла. Mm-hmm. Нікуся, ти молодець, ти в мене саме лучше. Бублик. Ти умничка. Плакає. Перший раз вижу, як він не плаче. Інтересно. Не плаче. Просто починаєш отак шатати і все, і він успокаюється. Зараз покажу бігом друзям. Дивіться, така є маленька кімната. Тут є. Холодильник, морозильник. Це я сюди. Всі речі зніс. Тут буде кроватка, зараз мені постіль пронесуть. Тут ось такий шкаф. В общем, ось тут умивальник. Тут є даже... Ніка, прикинь, біде.
Це ж моя тема. Душова. Зеркало. Ну, Нікуся вже фоткає. Все, вона вже фоткає. Дитина малюка. Палата номер один. Ось така у нас палатка. Красота требує жертв. Я теж знімав. Я тут стояв, знімав. Я тобі не знімав дофіга. Ой, вона зараз буде плакати. Я як зателефонував папі Нікі, коли вона родила. І мамі там папа так плакав, і мама плакала, всі, і сестра, дуже всі. Так, так, отак. Давай. Поняла? Ти просто береш і отак от, оп, і він успокаюється. Папа вже лайфхаки. Я вже вивчив. Все, ми виключили світло та лягли спати. Надеемся, что ты спим хотя бы. Наш крысеныш спит уже. Мама его тоже спит. В общем, спокойной ночи, котик. Спокойной ночи, котик. Что? Не, я в телефоне не буду сидеть, ты что? Все, она спать. А тут закрывать окно? Вот я бы закрыл. Даша, не буду там простудить. Все, всем спокойной ночи. Друзі, всім привіт. Я зараз знаходжуся у роддомі в бомбосховищі зі своїм тільки новородженим сином маленьким. Вийшло так, що російські війська бомблять наші роддоми, знищують наших дітей, знищують нашу країну. І ми по 4 рази на день ховаємося від цих ракет, бо рашисти знищують роддоми. Я на своєму прикладі, зі своєю новородженою малою дитиною, сижу зараз як батько, ховаюся в цьому бомбосховищі. Дуже багато діток маленьких тут, дуже багато після операції новороджених. Це вкрай важка подія. Отак от ми ховаємося. Дуже довго спускатися сюди, пророблювати шлях, це візочки підіймати, по ступенькам спускати. Це дуже опасно, бо може візочок десь перехилитися, дитина може випасти. Я вам скажу, що це дуже, дуже важко. Так що, якщо є змога, хто мене чує, хто не в нашій країні, Україна, ви бачите самі все. Робіть свої висновки. Слава Україні! Тюня, ти лежиш? Так. Да. А ми тільки з бомбоубіжища. Ну, я тобі сина привіз. І це бачите, як в коридорах Ніка і знаходиться, бо в палаті нема. Та у нас вже четвертий раз тривога, за скільки? Та за день, ну, так за 11 днів. Зараз тільки 11 днів, вже четвертий тривога. Чотири рази ми вже ховаємося, це капець. Скільки дітей я тобі гнув? Чоловік, не знаю, 30. Давай, давай, пироги. Все вже вважайте, якщо кого-то не вистачає. Так, кожного вважає. Манюні. Ну що, пішли? Ну, будемо сколки холодити. Да? Йдем? Подожди. Погано вставай, да? Ну, давай, больно, да? Ну, пусть больно. Сейчас заберу. Да, я заберу подушку. Хочешь дитину брать? Ні, Жень, я не візьму, бо я не розігрався. Я візьму. Поїхала. Так уже не буду. Так уже прямо взяло. Вона лежить у нас в старшій бумажці. Я просто в холодильник, але ви чого-то не витягли. Супорт це було і так? Не треба, все, вибрався.
Та що ж таке? Слава Богу, що думаю, в цьому я знайти, я на цьому попасть. Попасть ужилася. Ну да. І оце отак от, друзі, ми кожен день. Який кожен день? По 4 рази. Ой, Льолік проснувся. А то він спеціально просипався, тільки тоді, коли палату заїжджав. Ага. Він погалі спи? Да. Синок, я тебе до мами привіз. Мама ж, мабуть, скучала за сином? Звісно. Я без вас завжди скучаю. Фух, я розказував. Там знімав кусочок, порозказував, скільки нам вже задолбалося цих російських ракет прийтися. По 4 рази. Хто розказував? Ну, я розказував. А, ну, ти? Відео. Ти ж прикиньте, ж, ну, Ніка просто там ще не була. Ребята, це на оцю всю колясочку вдвоєм. Просимо людей, там медсестри, всі, хто є, батьки. Кожному допомагають. З одної сторони одна людина, з другої. Беруть отак усю рукою і з другого поверха на перший спускають. Ти прикинь, не буде зацепитися. Ну, все. А я ж просто не знаю, то треба по ступінькам спускатися? Так, да, по ступінькам, потім в підвали, в переходи, я потім в підвалах батьки, папи сидять в цих, в коридорах, а мами з дітьми всі, отак от оці всі, там, по 20 штук отаких боксів з дітей в спеціальних палатах. Це жесть. І, кстати, все, як ми, Женя, і хотіли. Я хотіла... Щоб нос був і глаза Женіни, щоб не нос. Щоб нос і губи були Женіни, а Женя хотіла, щоб глаза мої були. І ну ж смотри, глаза і уші мої, а нос і губи твої. Да, все, да. Як ти хотіла і як я хотіла. Ну що, скажи на твої глаза. І хто може сказати, що це ребенок зроблений не по любві? Це така любов огромна. Да. Он тільки із любви створений. Да. Маленький бульчонок. Спить прямо як Женя. Булочка. Да? Тільки він маленький, а ти большой. Ну, тільки його треба якось... А коли кормити? Кожні два часа ночі ми кормимо, кожні три часа. Два-три часа. Мама сказала, що... Три часа нормально? Мама сказала, що не треба його пічкати сіськи, як тільки він почне плакати. Що да? Вона каже, що хай плаче, тому що кормити треба. Кожні 2-3 часа. Вона каже, що якщо ти ж його режим йому, ну, він, якщо так йому постійно сісько тикать, він потім від тебе не злізе. А це не добре постійно. Ну, так, так, так. Вона каже, 2-3 часа. Тому вона сказала, що хай плаче, не плаче, він успокоїться потім. Ну, кожні 2-3 часа. Що не чаще. Маленького стільчика не було підмога? Ні, не було. Ну, значить, так. Да. Мені ще треба халатик привезти, попробувати себе в порядок привезти. Віталік дзвонив, поздравив тільки, що сказав нашому малюку, да. Поздравить малюка нашого. Люліка, да. Андрій хоче дозвонитися, не може дозвонитися, коротше. Там, може, вони десь побалили, або десь у когось в сторісі. На місці, все добре. Все. Да. Так, дивіться, я дитяча медсестра. Мене звитилась. Лялічка пісяє, кушає, какає, температурка нормальна. Все в порядку, так. Да. Прекрасно. Будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь. Ага, хорошо. Да, все допоможу. А треба шукати, якщо що. На посту. А, на посту. Хорошо. Все покупаю. Тільки прийшов. Mm-hmm. Де ж я там поїм? Там нема нічого. Це не кафе. То просто жінка продає. Ну так теж нормально, може там. Ну там же нема де поїсти. Mm-hmm. Це просто таке. Ну, тоді достарайте, що мені не йде їсти, щоб я не бачила. І мама сьогодні. А, щоб ти не бачила? Звісно, ти що думаєш, блін. Сок тобі можна? Я не знаю, можна. Ти печене Марію ще візьму. Ну, типа, моє в мене не було там. Це типа, буде не палати. Що? Ну, дві комнати, да. Ну, такий все пакетик, там булочки. Нифига себе, ти не тріснеш. А там нічого нема для тебе, там булочки. Зато для тебе бачу все. А як я буду їсти, коли тут окно? Я ж у тебе не спрячусь. В шкафу їсти чи що? Я просто, друзі, не їв, короче, двоє суток. Вообще, двоє суток тупо не їсти, представляєте? Ось таке печення взяв. Буду не таке випадати булки, пиріжки. Чай тобі взяв, 5 пакетиків. І шоколадку.
Все, все, більше нічого не брав. А які там хороші дому? Да. А вишня нема? Єсть. Ну, може й жарене, отакий з капустою. Ну, це обичний, правда? Ну, наче, да. Ну, дай мені. На. Бачиш? Пригодився тобі пирожок. Мені пирожок можна. На. Ну, спасибо тебе. Ну, а ти чим? Я собі чай з капустою. Мені кажеться, що це якийсь ось ця штука. Ось ця з капустою? А, це котлета, ё-моё. Давай ще котлета мені треба хоч. Ай! Єсть. Ну. Це або з м'ясом, або з капустою. А він розбирається майже. Ну ладно, ми його спрячемо, щоб він ніхто не бачив. Дуже важко сьогодні було, 4 рази, ні, 3 рази ми сьогодні спускалися до бомбосховища. Знову ці ракети летять. Ранку ми просипаємося, вночі просипаємося, біжимо в це бомбосховище з цими ось візочками, з дитячими. Це так, це я вам не можу, в мене просто жах, в мене крик душі, мені хочеться просто матом крити це все, тому що... Реально, ти хочеш спати, ти виснажений, Ніка вся зашита, у неї там щось, я не знаю, на матки, щось її підшивали. Їх теж всіх підіймають. Наших дітей треба відправляти батькам, жінкам, хто може ходити в бомбосховище. Це ми самі все робимо. Це не є близько, це треба по ступенькам зносити всі оці візочки з дітьми. Представляєте, не дай Бог, хтось потикнеться, все, блін, дитина уб'ється, випаде з візочка. Назад на ліфтах піднімають по підвалам. Ой, я не знаю, як вам це. Це діти війни виросли в таких умовах, і наш з Нікою син попав в ці умови, він ніколи не забуде це. Це просто жах. Це, я не знаю, ця війна вбиває нас, реально вбиває. Я ще більше ненавиджу російських військових, ще більше, взагалі в мене просто, я не знаю, я не сплю вже 2 суток, і це по 4 рази, вночі, в день, утром, ми прячемося, поки не буде відбіє цієї тривоги, взагалі, мене зрозуміють тільки ті, хто реально розуміє, що коїться в нашій країні, якщо в нашій країні є, якщо в мене залишились якісь підписники, які залишилися з Росії, я хочу вам це показати, щоб ви бачили своїми очима, що у нас коїться. Ви, мабуть, якщо ви залишилися на моєму каналі, ви, мабуть, може і зрозумієте реально, і зрозумієте мій стан, який я вам передаю, що тут коїться, що наша дитина народжувалась там у підвалах, бо російські війська, скажу м'якче, бомблять нашу націю, уничтожають не тільки військові об'єкти, а роддоми, церква та різні цивільні об'єкти. Це дуже страшно. Бачите, всі роддоми всіх дітей прячуть. Вже не один роддом пострадав, ракети повбивали дітей маленьких, вагітних жінок. Це дуже важко. Ось так, отакі справи. Друзі, ось так от кормить риба жарена, кашка. Я не буду після показувати, бо Ніка кормить груддю. Супчик гарячий і чайок. І чайок? Так. Да. Mm. І чайок вам тобі мало. Чайок хочу. Хочеш? Угу. Та що це докормлю? Корма малюка. Не буду вам показувати, бо там оголені сісі. Хоча вам не привикати. О, да. Ось так і за мною точно. Тобто ти дуже поїсти 100%. Та зараз ж докормлю, положу. То, що не доїш, доїм я. Бо я дуже голодний. Як собака прям. Да, мені не дають. Тільки Ніки. Вона ж мама рожається. Та ми ж забіремним. І рожаємося. Вона каже, у вас одна тарілка? Я говорю, да. Ну, я говорю, давай, давайте ще, можна ще одну. Говорю, вона в мене така голодна, тому що я ж це пішу з ням з'їв. Аферісти всі тяг. А чай гарячий? Теплий, наверное, да? Це компот. Ну ладно. Теплий? Да. Ну все, мама и сынок. Да? Спить. Да.
Ребят, сосиську і сразу лягає спати. Не плаче нічого, тільки біля неї лежить і спить зараз. Що ще хочу сказати? Лена, тобі привіт передавала в Рідіна Лайф. Сказала, щоб ти не читала коментарі ніякі, ні по якому поводу, не про війну. А то хто сказав? Вообще, не про хейт. Лена з Рідіна Лайф. Тому що перегорить молоко. Легко. От плохих новостей чи що, перегорає молоко і каже, вам тоді жопа. Бо кожен Женя коштує це просто піпець. Да, це такі від космічних денег, тому що у неї було, каже, з одної дитини було таке. Вона мені дуже багато об'яснила, чого. Дуже, так що сказала ще мені судокримом, от крем у нас є в сірій баночці вдома, обов'язково йому мазати прелості. Помагає, каже, на ура. Ну, я знав, да, що суда, крім, навіть бабушки помагав так, що мама родна. Що ще сказала? Сказала за соски, що треба мазати біпантеном, але потім його смивати милом цим хазяйственним, поняв? Бо воно безвредне. Ну, це вже вдома буде. Так, да, і взагалі каже, що треба сосочки мати постійно перед цим, щоб не було інфекції, не трещин. Поняв? Я поки не можу вставити ну, стрелять. Ну, зараз так. Да. Дорожно. Мені вона дома? 37,4. Вже їду якось. 37,4? У тебе є температура. Добрий вечір. Добрий вечір. Я перевірила температуру. 37,4. А у мене школу 37. Можна шапку зняти? 37,4. Так, зовут мене Юлія. Я медсестра відділення новонароджених. Угу. Те, що касається дитини, це до мене зробили. Ні, це не маленька дитина, 37, а у мене. А у дитинише? 36,5. 36,5. 37 у вас? 37,4. Ну, скажете акушерочки. Хорошо. Що у вас таке? Так, скажіть мені, будь ласка, з годуваннями все виходить? Ну, так, тільки що було до порядок. Так, годуємо обидві груді на одне годування, по хвилин 20 кожну грудь. Угу. Не рідше, ніж через 2 години. Частіше можна, рідше ні. Хорошо. І стараємося вкладати повністю всю орілу або більша її частина. Не сам сосочок. З цим ми справляємося аналогічно. Умнічки. З цим у нас справляємо. Умнічки, розумнічки, так? Да? Друзяки. Бачиш, температурка у посіки. Ти що сказати, що це температура? Скажи, що я перемірила на 37,4. Угу.